Ігнорувати всі соціальні законопроекти, які пропонує уряд, закликав лідер соціал-демократів та кандидат у президенти Сергій Каплін. Він переконаний, що перед тим, як запроваджувати нові норми, чиновники повинні забезпечити хоча б гідну зарплатню соцпрацівникам. Таку ініціативу підтримали в управлінні праці та соцзахисту Дніпровської райадміністрації, що у столиці. Працівники та жителі району звернулися до нардепа з проблемами та запитаннями. Здебільшого вони стосуються труднощів з оплатою послуг ЖКГ та отримання пільг. Я закликаю всіх членів Комітету з питань соціальної політики, і сам так буду робити, бойкотувати розгляд будь-яких законопроєктів, які подаються від уряду України, до того часу, доки прем'єр з нами не сяде, керівник Міністерства соціальної політики не сяде з нами і не обговорить поетапний план збільшення заробітної плати для соціальних працівників, державних службовців. І разом з цим обговорить питання захисту соціального дітей війни, військових пенсіонерів, афганців, чорнобильців.